Вітаю! Сьогодні лекція присвячена наступному ключовому принципові раннього втручання функціональності. Річ у набутих дитиною та родиною досвіді, знаннях і вміннях. Все, чого вчиться маля, має придаватися до використання в реальному житті, поліпшуючи його щоденну якість. Дитина з порушеннями розвитку часто має обмеження, які перешкоджають вести спосіб життя, прийнятий у суспільстві. Тому часто батьки виконують за малечу більшість завдань, з якими в неї виникають труднощі. Наприклад, дитину годують, одягають, умивають, тоді маля втрачає можливість впливати на своє власне життя. Це може зробити його безпомічним. Залежним від інших в елементарних справах, нездатним відчути успіх і самоповагу. У чому ж полягає суть функціонального підходу? Функціональний підхід у ранньому втручанні сфокусований на розвитку власної активності дитини, її самостійності та незалежності. Дитина залучається до повсякденних ситуацій, бере в них активну участь. А в цьому процесі вона набуває. Життєвих компетенцій. У ранньому втручанні дитина не здобуває окремі ізольовані вміння, вміння, яких їй не вистачає відповідно до вікових норм і які колись у майбутньому, можливо, допоможуть успішно навчатися. Натомість дитина засвоює ті навички, які безпосередньо пов'язані з її повсякденним життям. Те, що допоможе грати, гуляти, спілкуватися, робити звичайні речі вже сьогодні, зараз, кожного дня. Ось вам приклад: у функціональному підході фахівці та батьки навчають дитину не просто самостійно крокувати, а робити самостійні кроки для того, щоб потрапити в потрібне місце: зустріти тата з роботи, підійти до мами тоді, коли та кличе або маляті самому кортить звернутися. Тобто дитина робитиме те, що важливо та цікаво саме для неї, отримуючи задоволення, навчатиметься природно, а не за допомогою спеціальних занять. А батьки знатимуть корисні прийоми, щоб досягти цілі, в цьому випадку самостійно ходити. І так для будь-якої дитини, незалежно від ступеня її обмежень, вона буде опановувати вміння та засвоювати навички, які знадобляться їй. У повсякденному житті. У функціональному підході важливо не тільки те, що дитина вміє, але й те, як вона це застосовує на практиці, як це змінить її життя та життя родини. Теоретичні основи функціонального підходу можна знайти в ідеях контекстного навчання, про яке ми вже згадували раніше. Нагадаємо, контекстне навчання це те, що відбувається в повсякденному контексті реального життя. Дитина вчиться не окремим навичкам, а самому існуванню в родині та громаді. Наприклад, коли вона бере участь у буденному сніданку за сімейним столом, вона не тільки навчається тримати ложку, а й учиться спілкуватися з рідними, бути уважною та охайною, пізнавати сімейні традиції. Сніданки чи вечері повторюються день у день, а отже, вміння постійно закріплюються. Так закладається основа поведінки, яка відповідає родинним традиціям та культурі суспільства, в якому житиме дитина. Раннє втручання поліпшує дитячий розвиток завдяки повсякденному досвідові, адже це джерело можливостей навчатися самостійно та за власною ініціативою дитини. Функціональний підхід реалізовують на практиці через визначення та досягнення функціональних цілей. Як же з'ясувати функціональність цілі? Поведінка, яка формується, має бути потрібною. Без такої дитина не зможе функціонувати в повсякденних рутинах. Функціональні цілі корисні, вони допомагають більше залучити дитину до щоденних справ, розвивають її незалежність і самостійність, комунікацію з іншими людьми. Ціль вважаємо функціональною, якщо при її досягненні дитина стане більш активною, а родина задоволеною з того, як проходить спільна діяльність сніданок, прогулянка чи похід у магазин. Функціональні цілі будуються на пріоритетах сім'ї. Вони значущі для конкретної дитини та родини. Вони відображають реальну життєву ситуацію тут і зараз. Та розширяють спектр активностей, в яких дитина компетентна. Таким чином, функціональні цілі поєднують можливості та обмеження дитини. Пріоритети, які відображають сьогодення родини, експертизу фахівців, яка робить цілі реалістичними та досяжними. Підсумуємо, функціональність це той принцип раннього втручання, завдяки якому. Діти беруть участь у змістовних, а не деконтекстуалізованих активностях. Функціональний підхід використовує природні можливості для навчання та розвитку, зокрема, посилює рутини, які вже вбудовані в повсякденне життя дитини та сім'ї. Функціональність веде до відчутних практичних змін, а родина так бачить і розуміє доцільність та корисність послуги раннього втручання. У наступному відео поговоримо, як різні галузі та заклади співпрацюють, щоб допомогти сім'ям вчасно потрапити в послугу раннього втручання. А по закінченні плавно перейти до подальших навчальних програм. До зустрічі!